Так, сьогодні вночі після зливи затопило спільний коридор мешканців будинку за адресою вулиця Фортечна, 45, в Олександрівському районі Запоріжжя. За словами Дар'ї Лінецької, з проблемою затоплення мешканці зіштовхнулися не вперше. Був сильний дощ у цей понеділок, я не чула, я прокинулася і у мене вода була і в передпокої, і в кімнаті, залі під диваном. Тобто трохи здувся паркет. Сьогодні близько пів на другу ночі я виходжу до коридору, до загального, я не спала, і тут знову потоп. І ми беремо швабру і нею зганяємо ту всю воду сюди вниз. Вчора зняли пластик зі стелі, там також все у пліснявій, все повністю зіпсоване. Тут завжди були проблеми з дахом, але щоб так глобально, це десь із 18-го року тече дах. Спочатку все це стосувалося лише нашої 104-ї та 105-ї квартири. Тобто вода лилася лише в нашому загальному коридорі. Але останній рік це все погіршилося, і вода тече з 9-го до 1-го поверху. Тече по лічильникам, електриці. Тобто якщо буде якесь коротке замикання, може бути пожежа. На поверсі живуть маленькі діти. Жодних результатів. У ніч з понеділка на вівторок були наслідки, тому що вода затекла до квартири, і у нас уже тріщить, хрустить ламінат. Коли особливо зараз такі сильні дощі, у нас тут л'є як з відра, справжній ніагарський водоспад. Нам доводиться виходити у дощовику в гумових чоботах, щоб все тут прибрати. Зараз у нас залита шахта ліфта, у нас тепер не працює ліфт, а у нас маленька дитина. Щоб виходити на вулицю, це, звісно, дуже важко. У березні приходив представник міста для людей. Ми ходили на дах і сказали, що наче в Зливостоці проблема. Сказали, що у квітні нас поставлять у чергу, щоб проблема була вирішена. Тепер нам пояснюють, що карантин і нічого зробити не можна. Але, вибачте, ми платимо такі ж гроші, як і платили до карантину. Чому ми маємо чекати? І виходить, що зараз сезон дощів, ми переживаємо про те, щоб не лилася вода у дім. Коли кореспонденти Суспільного перебували у цьому будинку, там були присутні і представники запорізької керуючої компанії «Місто для людей». Сьогодні хаус-менеджер, майстер даного будинку, провела обстеження разом з іншими фахівцями. Покрівля в порядку, більш того, раніше відбувався її ремонт. Зокрема, ремонтувалась покрівля над 3-м під'їздом близько 3 років тому, над 6-м під'їздом близько 2 років тому. Тим не менш, перевірили і покрівлю, і технічний поверх. Там жодних пошкоджень не виявлено. Обстеження показало, що пошкоджена саме зливова каналізація. Саме через цю зливову каналізацію відбулось протікання і затоплення 3-го і 6-го під'їздів будинку. За словами Валерії Ситник, роботи з ремонту зливної каналізації були заплановані на березень цього року. Через карантин ці роботи відклали, адже для їх виконання потрібно було задіяти більше 2 осіб. Враховуючи сьогоднішню ситуацію і результати обстеження хаус-менеджером, було сформовано відповідний дефектний акт. Дані роботи по відновленню зливової каналізації будуть проводитись у найближчий час. В плані вони стоять на виконання червень 2020 року. З приводу ліфту я перевірила, не надходило заявок. Вчора через залиття ліфт у 3-му під'їзді був відключений, але це не пов'язано з технічним станом ліфту, а лише із залиттям. За словами мешканців, крім затоплень, у будинку є й інші проблеми. Про це, зокрема, повідомив голова ОСББ «Фортеця 45» Олександр Шевченко. З чоловіком кореспонденти Суспільного зустрілися у приміщенні керуючої компанії «Місто для людей». Внесок жильців ми платимо 6,42 з квадратного метра. Тобто наш будинок місяць платить керуючій компанії десь близько 100 тисяч в рік, 1200. На ці гроші вони виконують мізер. За місяць заміна вентилю ДУ-25, капітальний ремонт двох вентилів ДУ-20, заміна 5 лампочок, заміна труби 57,2 метри і пробити каналізацію 18 метрів. Це все об'єм роботи за один місяць. От, за який ми платимо 100 тисяч з 9-під'їздного 8-поверхового будинку. Бездіяльність проявляється в будь-якому питанні. Сміття, листва, гілки не прибрані, досі минулорічні. Труби течуть, постійна відсутність то гарячої, то холодної води. У підвалі морок. Туди зайти страшно. Запоріжанка Алла Анохіна проживає у будинку з 1981 року. За майже 40 років капітальний ремонт у ньому не проводили, каже жінка. У підвалі труби не мінялись, постійно відбувається затоплення, підтоплення, особливо у літній період. Неприємний запах із підвалу, приїздять, роблять відкачку. За свій рахунок ми провели труби, замінили пластикові труби у під'їзді, холодного та гарячого водопостачання. Крім цього, у нас у будинку дуже часто відсутня холодна вода. От буквально позавчора цілий день у єдиному нашому будинку у нашому районі не було холодної води. Усунули та чи надовго – невідомо.
Цю трубу у трьох місцях зварювали. Якщо виникають якісь неполадки або зауваження у мешканців, вони обов'язково можуть звертатися як до свого хаус-менеджера, так і на гарячу лінію, і обов'язково залишати заявку на виконання якоїсь неполадки. Виконувались такі роботи останнім часом за заявками, як заміна трубопроводу гарячого водопостачання 22 метри в підвалі будинку. Відносно нещодавно проводився ремонт під'їзду, відновлювалась подача холодного водопостачання, коли виникала аварійна ситуація. Тобто реагуємо на заявки, коли вони поступають в залежності від їх пріоритетності. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.